Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я не знаю, з якими думками, з якими очікуваннями ми прийшли сьогодні в Божий дім. Але я сподіваюся, що окрім того, що ми бажали побачити один одного, поспілкуватися один з одним, що в нас так само є це велике бажання прославити нашого Господа, віддати Йому належну славу, хвалу і поклоніння, тому що Він єдиний у всьому Всесвіті, хто дійсно достойний слави і хвали від нас. Що ми дійсно прийшли з такими думками, щоб поклонитися нашому Спасителю Ісусу Христу, який віддав за нас своє життя на Голгофському хресті. Ви знаєте, наш Господь, наш Небесний Отець, це дійсно особа рівної, якою нема у всьому Всесвіті. І наш Господь є настільки багатогранний, що наш розум, навіть наша уява, вона просто не в змозі десь осягнути його велич, його славу. І знаєте, коли ми автобусом поверталися з сімейного табору, який відбувся нещодавно, ми десь так спілкувалися з братом Богданом Луцем, з братом Мирославом Зеркевичем про нашого Бога, про його велич, про його славу. І дійсно, це неможливо виразити словами, і десь, говорячи так сучасною мовою, десь так мозок підвисає, коли ти починаєш роздумувати над тим, якому Богові ми поклоняємося, хто є нашим Господом. І на сторінках Святого Письма є безліч місць, які описують славу Господа, які показують Його велич. І ви знаєте, навіть цих місць достатньо для того, щоб ми дійсно з вдячністю і благовінні схилилися перед нашим Господом. Щоб дійсно наше єство, наша душа, наше серце, воно наповнилося благовінням і вдячністю перед Господом нашим. І знаєте, перед молитвою я хотів би разом з вами прочитати одне з таких місць і коротко над ним пороздумувати. В кого є Біблія, Старий Заповіт, відкрийте, будь ласка, книга Псалмів, 92-й Псалом. Книга Псалмів, 92-й Псалом. Царює Господь, зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався Він силою. І міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався. Престол твій поставлений міцно, спрадавна, від вічності ти. Ріки піднесли, о Господи, ріки піднесли свій гуркіт. Ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль. Та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Свідоцтва твої дуже певні, а дому твоєму належиться святість, о Господи, на довгі дні. Царює Господь, говорить цей псалом, говорить автор цього псалма. І це дійсно так. Наш Господь є царем. Дійсно царем над усіма. Ми співали пісню, там були слова, що наш Господь є над царями цар. І це дійсно так, і амінь. І як цареві, як дійсно верховному правителю, йому належить наша слава, наша відданість, наша вірність і наше поклоніння. Зодягнувся у велич, зодягнувся Господь, оперезався Він силою. Ми знаємо, що царі цього світу, може в давніші часи, вони зодягалися в коштовні шати, в золото, в срібло, в діаманти, можливо, в якісь хутра, але написано, що наш Господь, Він зодягається у велич, що Він оперізується силою. І знаєте, десь оці всі коштовності, ці шати правителів цього світу, вони просто виглядають жалюгідними порівняно з тим, яким є наш Господь, у що зодягається Він. І дійсно, натхнений Духом Святим, автор цього псалма зумів дуже влучно описати велич і славу нашого Господа. Престолові поставлений міцно, спрадавна від вічності ти.
Божий авторитет, Божа влада, Божа слава, Божа сила, Божа всемогутність, вони є незаперечними. Був один випадок в історії творіння світу, коли одна особа поставила під сумнів Божий авторитет і Божу владу. І ми знаємо, чим це для нього закінчилося і що його очікує. І на превеликий жаль, є люди, і завжди були, і ще, напевно, на жаль, будуть, які так само десь бунтують проти Бога, відкидають його авторитет, авторитет його святого слова. І ми знаємо, що Слово Боже незмінне, так само, як його присуди. Якщо ці люди не зупиняться на своїх дорогах, не покаються, на жаль, їх так само очікує жахливий кінець, тому що Божий престол, він написано, міцно поставлений. Ми читаємо «від вічності ти». Це слово стверджує, що наш Господь є вічний. Як Слово Боже каже, єдиний, хто має безсмертя, єдиний, хто має право дати життя або забрати його. І саме такому Господу ми поклоняємося. Ріки піднесли у Господи, ріки піднесли свій гуркіт, ріки будуть підносити шум від удару їхніх хвиль, та над гуркіт великих тих вод, над морські потужні хвилі, могутніший Господь у висоті. Ви знаєте, ці слова можна потрактувати в різний спосіб. Можна їх розуміти буквально. І я думаю, хто десь був біля моря чи біля океану, особливо в таку десь вітряну або штурмову погоду, в негоду, він дійсно бачив цю велич, цю силу, цей гуркіт цих хвиль. Хто, можливо, був біля якогось величного водоспаду, так само може оцінити дійсно велич, масштаб і силу цих природних стихій. І мені також доводилося дивитися документальний фільм про океани. І навіть коли ти дивишся з екрану, це десь є страшно, коли показують могутність цієї водної стихії. І якщо навіть так сприймати ці слова, так буквально, то Слово Боже каже, що над цією славою, над цією величчю, цієї води, цих водних просторів, над всім цим стоїть Господь, який це все створив і контролює. І знову ж таки, такий Господь достойний нашої хвали і поклоніння. А можливо, ще одне трактування цих слів. Дуже часто в біблійній мові море, хвилі, ріки, вони зображають народи, людей, світ, населення землі. Їхні, знаєте, цей постійний рух, бурління, якісь війни, політики і тому подібне. І ми, особливо зараз, в наш час, коли дійсно і наша країна переживає нелегкі часи, коли дійсно її скидає, як тріску в морі, в цьому розбурханому світі. Написано, що над морські потужні хвилі могутніший Господь у висоті. І ми дійсно, коли нам тривожно на серці, ми повинні пам'ятати, що наш Господь, він є цар, його престол поставлений міцно, він все контролює, він все знає, все відбувається з його волі. Він є над усіма, нічого не випадає з поля його зору. Знаєте, ніщо не є для Господа несподіванкою чи якимось сюрпризом, як часто буває для нас людей. І ця думка повинна заспокоювати нас, повинна дійсно переповнювати наші серця вдячністю і славою для нашого Господа. Свідоцтва твої дуже певні, а дому твоєму належиться святість у Господи на довгі дні. Свідоцтва твої дуже певні. Ми знаємо, що Боже Слово – це є істина, незаперечна істина. І його обітниці є певні. На них можна покластися, тому що вони підкріплені авторитетом самого Бога, нашого Господа і Спасителя. І дійсно, хто надіється на Господа, ми знаємо, він не засоромиться. Ця надія не буде, знаєте, такою непевною чи якоюсь безпідставною. А дому твоєму належиться святість. Ми знаємо, що ніщо не чисте, грішне чи щось таке непевне не може з'явитися перед Господнє лице. І ми так само сьогодні вранці прийшли в Божий дім. Яке наше серце, які наші думки? Написано, що дому Господньому належиться святість, тобто відсутність
всього гріховного, всього нечистого. Давайте дійсно переглянемо своє серце, свої думки, свій розум. І якщо дійсно ми принесли, знаєте, з собою в Божий дім якийсь тягар чогось нечистого, що ми зробили десь, можливо, не так, що нас гнітить, віддаємо це Господу, визнаємо це і прославимо Його. Ми тільки що співали пісню, ми прийшли сьогодні освятити Твій дім, щоб Тобі одному славу принести. І зараз ми будемо молитися, і знаєте, я знаю, що у всіх нас є прохання до Господа. Але хотілося б, щоб в цій першій молитві ми дійсно помолилися молитвою вдячності, молитвою прослави, молитвою хвали і дійсно прославили нашого Господа, тому що Він достойний цього від нас, Він цього вартий. Йому слава навіки. Амінь.